Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про сонячний колектор. Покажу, що з ним сталося за, десь, здається, 5 років використання. Я вже його давненько використовую. От, і деякі такі негаразди, недоліки. Тобто, вам покажу, щоб ви вже знали, як краще може зробити, не повторювати моїх помилок. Сонячний колектор – це взагалі супер штукенція, просто є якісь деякі питання до конструкції. Тобто, з чого робити краще, які матеріали краще використовувати, які краще не використовувати. Про це сьогодні хочу поговорити. Сьогодні така в нас сонячна погода. Воно, до речі, якісь гуси полетіли чи лебіді, воно, бачите? Щось полетіло. Ще й такий мороз сильний, сонце є. О, на дворі морозяка зараз. От, я не знаю, градусів. Може під 10 оце навіть, ну вже так під вечір, вже бачите, сонце заходить. Так непогано воно попрацювало, мої панельки, там колектор, ще працює колектор. От, для нових глядачів, до речі, забув сказати, хто зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще, найдешевше опалення. У мене найбільше контенту, як його зробити, той тепловий насос, на ютубі. Ще й у мене сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, теж опалення, ГВС, електроплитка, постійний струм використовую, напругу 220, там послідовно просто 7 панелей і все. О, тож мені так подобається. Такий варіант, мені, як на мене, мені він найкращий. Там, може комусь він не підходить, ну то це таке, а мені це підходить, такий варіант використовую. Є ще сонячний колектор, зараз ми підемо його подивимося, є досвід використання вітрогенератора, воно він стоїть у мене, бачите, вишка, ніяк його не доведу до ума. О, ну все одно доведу такі. О, і про це в мене плейлист є. О, тобто те, щоб ви не, мої помилки не робили із вітряком. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насос, автономне опалення на базі ДЦ циркуляційного 12-вольтового насосика. Дуже просто, там все економно, все працює без інвертора. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Так, ідемо дивитися колектор. Да. Так, ось я вже біля сонячного колектора, я думаю, його видно. Ну, що я вам скажу, конструкція хороша, вдала, але трошки не ті матеріали я використав. Дерево, ну, дерево, ви самі розумієте, дерево є дерево. Воно все ж таки трошки потроху розбухає, потроху там звужається, туди-сюди грає. І вся ця конструкція, коротше, в мене з часом, я так відчуваю, не знаю де, правда, не бачу, бо він так високо, треба вилазити, дивитися, де там він. О, але вона трохи розгерметизувалась. Воно, може, видно, якось о, до стіни видувся пінопласт. Ну, бачите, з верхньої секції, верхня частина пінопласту, нижня – ні. Нижня ні, бо там нижча температура, а зверху воно він трошки виліз. Ми зараз виліземо на горіще і подивимося, чого він виліз і як це відбулося. Так, якщо знаружі дивитися, то ну, дерево трохи почорніло, звісно. Я його, мабуть, на цю слідуючу весну, на цю, до весни дождусь та ще раз покрашу морілочкою цією ультрафіолетовою захисною. О, але ж я ж кажу вам, дерево є дерево, воно, бачите, щілинки трохи по... з'являються з часом. О, так то все начебто добре на перший погляд, але десь щось у мене втрати є, якась утечка є, я це відчуваю по його роботі. Так, ну підемо зараз. Тут начебто так нічого не видно, де вони там ті дірки знаружі. О, начебто все ціленьке. А, воно теж, бачите, пінопласт. Нижня частина, воно, бачите він? Не знаю, видно, не видно. Приблизить більше не можу. Ну я його бачу, трохи торчить. Так, зараз підемо ми ще наверх, на горіще, подивимося, що там у мене повилазило. Так, ось ми вже на горіще. Все, лампочкою буду підсвічувати, бо тут світла щось не дуже. Ось вентилятор, видно, да? Замотаний скотчем. Ну скотч такий, це самий кращий матеріал. Крепежний, так би мовити. О, і що я хотів показати. Ось, бачите, це я вже оце, ось оце я вже підпінював. Оце я вже підпінював. От, вже в цьому, перед зимою. Це я давно ще пінив. Між собою чомусь пінопласт тримається. От якщо запінить, отак от склеїти між собою, то він тримається. А от до дерева, він чогось... Бачите, ось я... Ось я... Бачите, дірка? Тобто він відклеївся. До дерева він приклеїться, а от, тобто, оце майже кругом. Майже кругом, якщо ще там подивитися, там я не знаю, чи буде там видно, чи ні. От, там теж він подклеювався. От там він ось подклеювався теж, ну, бачите, виліз з тої третьої секції.
вперся в стінку, аби не стіна, то може ще більше виліз би. Отут зверху теж вилізла кусок пінопласту. Тобто чомусь пінопласт відклеївся від дерева. Я не знаю, як воно. А між собою, ось між собою, то пінопласт непогано тримається. Ось склеєний між собою. Нормально тримається ось на чорну піну. О, тобто утеплення я трохи неправильно зробив. Я надіявся, що піна буде його тримати. Вона його приклеїть до дерева. Бачите, а воно піна приклеїлась, а пінопласт відклеївся від піни і ото повилазив десь. У мене ж вентилятор, виходить, стоїть на нагнітанні, тобто він створює тиск. Тиск. Тому воно все це вилазить. Там в колекторі, виходить, тиск утворюється. Тому воно і вилазить. І я думаю, що тепло ото з колектора, через оці всі такі дірочки, оці хилитання, ото й пінопласт. От, в основному, мені здається, через внутрішню оцю частину у мене тепловтрати. Десь воно тут видуває із-за цього тиску. От, краще, мабуть, було б, що зробити, щоб вентилятор стояв на витягуванні, тобто сосав з колектора. Тоді б все тепло, що там було б в колекторі утворювалось, воно б зберігалося, навіть при якихось нещільностях, дірочках, там, негерметичностях, воно б засмоктувався ще й наружний повітря. Ну, це непогано, в принципі, якби наружне повітря засмоктувалося з вулиці, додавалося, так би мовити, чисте, свіженьке повітря, да? О, це було б непогано. А так у мене вентилятор стоїть на подачі, знизу колектора, тобто він створює тиск, і це тепло, воно трохи розсіюється через оці такі нещільності. Тобто на піну, що піна як кріпіжний матеріал, як монтажний матеріал в колекторі, це погана ідея, да? Зрозуміло. Піна як ущільнювач може бути ще, просто як ущільнювач, але ось, бачите, теж буквально ось пару місяців назад осінню я його приклеював, оце ось напінював, оці сопляки оці висять, бачите, і вже пінопласт відклеївся від неї. Від доски не відклеївся, від доски ні, а від цього, чи він якось зужається, я не знаю, цей пінопласт, ну щось з ним не те робиться. О, тобто як монтажний матеріал, кріпіжний, так би мовити, якщо ви думаєте, що воно буде держатися щось у вас там на піні в колекторі, то ні, таке не треба робити, не буде воно держатися на піні, це була погана ідея. Краще б я його тут оцей пінопласт зашив якимось желізом тоненьким, листовив там, чи що, забив просто задню стінку і все, вже воно тут би. О, тобто це такі справи. І ще ДВПшка, отут у мене, все, не знаю, все, може отак от зараз повішаю. О, лампочку. Отут у мене, ось бачите, це така затичка в мене, тут вихід такий, тройник каналізаційний. Просто бутилкою заткнув і нормально, можна витягнути на літо, вентиляція. От, і якщо я сюди залазю рукою, я чувствую, що тут оця ДВПшка внутрі, ну скільки тут можу залізти і полапати, це термодатчик сюди заходить, я відчуваю, що вона там повздувалася, ота ДВПшка, що я приклеював. Ну, хто не знає, там, як я її робив, то дивіться, як я робив той колектор. Так, зараз трошки бутилку надую. Ага, не надую, замерзла. Пробка замерзла. Ладно, запхнемо її так, як і було. О, то я там. О, гарна там резиночка якраз стоїть у цьому. І вона так, ця бутилка, двушка від пива львівського, якраз сюди герметично цю резиночку заходить. Просто ідеально герметизує. О, то я оце пінопласт приклеював до ДВПшки, а потім оцей сендвіч, так би мовити, вставляв туди в рамку. Тож теж його приклеїв на піну. То оте ДВП вже знизу я лапаю там залазив теж. Знизу залазив, ну, в колектор, скільки зміг рукою, коли зняти цю трубу, то там все вроді нормально. Та ДВПшка не вздулась, нічого не покоробилось. А отут вона, верхня частина, мабуть, чи температура плюс влага, чи конденсат плюс температура, і воно там, я чую, вже відчуваю рукою, як воно такими горбами взялася, та ДВПшка покоробилась. Ну, коротше, теплоізоляцію я зробив погано. Да, погано. Передок наче непоганий, а задок, щось мені це не дуже подобається. Перед все нормально, там, ви бачили, цей полікарбонат, все стоїть, нічого не тріскається, не лопається, не жовтіє, то хороший такий надійний ультрафіолетостійкий полікарбонат. От, залізо теж стоїть, я заглядав, знімав цю трубу, те там все нормально, краска селективна нормально стоїть, все там чудово, тільки оце претензії в мене до цього пінопласту, о, бо щось він отклеюється від рамки. Я не знаю взагалі, як його клеють пінопласт, я бачив, утеплюють будинки, приклеюють до стіни піною, піною клею. Це, до речі, це ж теж клей піна. Оце все клей піна. О, це не про, ну як, не проста. Вона, мені здається, та сама піна монтажна, тільки пишуть просто там клей піна, а там а та піна те сама.
Це та сама піна, я так думаю. Тобто нема різниці, там яка та піна. От, ну, оце мені, коротше, оця єрундовіна. А, і клеїти цей же ж пінопласт на стіни, втеплюють стіни будинків. Як той пінопласт тримається на стінах на піні, я не розумію. У мене пінопласт весь приклеєний до стін, утеплений будинок, теж пінопластом, але він приклеєний на цей цементний клей, цементний в мішках отой. Як люди клеють на піну, і воно тримається, я не розумію. Якщо вона навіть ось пінопласт дірвався, ось, бачите, він не тримається до піни. Він не приклеюється до піни. Як воно тримається на будинках? Я не розумію. Напишіть, хто розуміє. Це ж якась дурня, воно ж може все відпасти. Чи воно там на тільки гвістках отих тримається? То приклеїли на піну, гвістки забили, да? Засверлили в стіну, і воно на гвістках тримається, то хіба ж? Ну це ж теж єрунда якась. Коротше, оце такі претензії в мене. Тобто конструкція хороша, колектор взагалі повітряний, сонячний, це супер. А от це втеплення, цей пінопласт, цей з ДВПшкою, це я щось тупо, ну, не те я туди поставив, треба було якось по-другому його втеплять, задню стінку, з якихось не гігроскопічних матеріалів, тобто не ДВПшка, щось таке, що не впітує влагу, щось таке, що не грає туди-сюди, я не знаю, щось таке треба використовувати. Ну і рамка дерев'яна, це теж не дуже, якби бачили, дерево. Ну дерево є дерево, воно чорніє потроху, темніє, тріскається, його треба красити знову. Я б, якщо зробив би, часто, навірно, зробив би з желіза якесь там, залізо купив би, саме дешеве те, для заборів оте, профіль крашений там. Якісь там, чи оцинковку, там, мабуть, простіше, дешевше буде профіль крашений. О, і крутив би з нього. Є профіля для гіпсокартону, є отакий профіль, його можна було б і на абсорбер поставити всередину колектора той профіль. Тобто, практично весь колектор вийшов би з того заліза, плюс профіль для гіпсокартона, як рама, скрутить, як раму, блохи оті маленькі, ну, блошки, знаєте, саморізики з сверлом. Це було б конструкція, мабуть, крану, просто я тоді робив уже з деревом, то вже й робив я його з дерева, це все, бо з деревом я робив тоді, я знаю, що це таке, в мене інструмент весь на роботі був дерев'яний, ну, по дереву, то мені простіше було з дерева зробити. От, але ж, я ж кажу, дерево це таке, ну, не дуже надовго, навіть якщо його красить. Ну, воно буде стояти, я не знаю, скільки воно ще років простоїть, але розгерметизація вже трохи є. Трохи є, от, і я не знаю, як це я все тепер убрати, цю розгерметизацію. Ну, добре. Оце мене просили розповісти, що сталося з колектором, оце я розповів. Тобто, все прекрасно робить, працює, тільки не він вже не зовсім не такий герметичний, як раніше. От ті невеличкі. Тут невеликі щілини, звісно, ті всі, що я показав, де виліз той пінопласт трохи, отклеївся і вперся сюди, ось у стінку. Там не так воно критично, але ж, тим не мені, воно десь видував вже тепло. О, ну все, пишіть. Ось о, теж щілина, бачите, за стіклом її видно, пінопласт. Теж розлізся, якби. От, зараз посвічу. Бачите, там піна є, але він все ж таки розлізся. Ну все, пишіть, що ви все про це думаєте, як його краще зробити, у кого там які є конструкції, колектора, поради. Все це буде цікаво моїм глядачам. Всім до побачення, до слідуючих відео. Так, всім привіт ще раз. Вирішив таки досняти я відео про сонячний колектор. Ось вона, якийсь там день і на слідуючий, визирнуло сонце. Зараз колектора дме майже 50 градусів. І вирішив подивитися, які теплотрати. Отут я зараз на горіші, де оці труби, всі вентилятор, задня частина колектора, ті всі теплотрати. Зараз ми побачимо. Оце я ось зараз дивлюся на вентилятор. О, оце труба, яка виходить. Виходить з хати, ну вона взагалі не втеплена, а ця, що уходить, бачите, вже гаряче повітря з колектора, вона в мене тут замотана і пупиркою, і поліетиленом всяким там, що було, та й намотав. То вона ще більш-менш така, ну, не холодна, ось я на неї навожу, ну 7 градусів, 6-7, хоча зараз у мене на, ось я на стіну навів, бачите, мінус 4, да, майже мінус 5 градусів. Оце стіна та, що за колектором. Якщо туди далі, бачите, стіна на сонці як нагрівається. Це там, де колектор вже закінчується. Ось оце тут ще колектор. Бачите, вона холодна стіна. А туди вже, де колектор закінчився, там вже стіна нагрілася просто від сонця. Бачите, яка різниця. О, тобто, ось о, виходить, оце воно, цей, ну, тут разом дві труби, 110-ті оці каналізаційні сірі. Виходить воно, бачите, і тут у нас температура десь максимум близько ось о, така найгарячіша точка. Близько 20 градусів. Ну це теж треба, мабуть, втеплити. Ну, це таке, ця труба, та що коліно, це сіре каналізаційне. Те, що виходить, ось вентилятор круглий, обмотаний скотчем. Ось зараз в районі мотора подивимося. Да, тут, ось бачите, у літочка в районі мотора тут у нас стільки 18, да?
18, десь 19 градусів показує. Можна було теж втеплить. Хоча, навіщо, якщо це ще до колектора. Потім ось йде труба ця втеплена до колектора. Бачите, тут всього 9, 6, 7. О, і тут уже починається колектор. Тут ось оце перехід такий, це просто фольга не обмотана, не втеплена. Вона теж, бачите, 19. Ну, це з хати зараз йде 19 градусів. І починається вже сам колектор. Ось, ось біля труби. І у нас пішов пінопласт, ну це нижня частина, тут ще ми бачимо, да, що таких тепловтрат особо й нема, хоча воно збоку вже й видуває. За дверей тут десь вже й тепло й видувається. Бачите, розгерметизувався він у мене серйозно. Ось, бачите, 17-18 градусів навіть. Це немало. Ось ми далі піднімаємося, це ще цей нижній метр, там калібровка відбулася. Пінопласт, на пінопласт я навожу, бачите, ну він холодний, 3 градуса, 3-4. Тепла, хоча ось на стіні мінус 3. Все, я бачите, на стіну перевів мінус 3. Да. От, тут плюс пінопласт, потім ось розділена та шарейка пополам у мене діле, бачите? Оце темні участки, це піна така позапливала на ту рейку, а сама рейка тепла дерев'яна, тобто дерево, воно поганенько стримує тепло, бачите? І тут уже теж краї, і тут десь видуває знову у мене тепло з колектора, бо я ж кажу, пінопласт цей поотставав. Ай, зовсім нехорошо відбувається. Ось, бачите, сама рейка то таке, а то, що воно через щілини дме. Бачите, поутворювалися щілини. І тут дме теплим повітрям. Ось, я піднімаюсь, піднімаюсь. Ну, це сам пінопласт. 10, 12, 14, це ще таке. О, ще вище, вище, вище. Тут, звісно, вища температура, калібровка. О, ну, тут теж тепловтрати, бачите, які. Ось, тут десь щось. Уже розгерметизувалось. Ого, я тут навіть чувствую, як дме теплом. Нічого собі, а де ж воно тут дме? Звідки ж тут така дірка-то? Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Тут дуже сильно дме теплом. Ось тут з кутка, бачите? Прям дме, і скільки тут? 30. Ого, ну це ж, бачите, такі тепловтрати. Не знаю. Це або це та бутилка, те, що ви бачили, ось вона, бачите, заткнута, горлишком вниз торчить. Бутилка холодна, а це самий гарячий, оцей тройник такий вниз направлений, що виходить вже з колектора. От, оце піна така, темна кайомочка, і оцей тройник у мене теж геть не втеплений, ось саме гаряча температура 45, навіть, бачите, 45 градусів. Да, ну, там з колектора зараз там... Все, моя рука навіть холодніша. Ну да. О, з колектора там я тільки що був терморегулятор, показував щось під 50. О, ну тут датчик трошки глибше. Не в тройнику. Ну, а сам тройник, бачите, снаружі, який гарячий тут у цій ділянці. О, ну і оце вже пішла з тройника. А ця труба, що замотана в мене всяким барахлом, там плівкою, пупиркою якоюсь з посилок. Ну теж вона така, бачите, досить тепленька. 20 градусів ось показує тут. Є місцями калібровка 19. Ну, досить. А щось далі трохи одійду, щоб було якби картина ясніша. Ось бачите вентилятор. Це ось пішла труба в колектор. Там теж точка така трошки тепла. Потім з колектора в мене ось бачите. Оці всі пішли. Розгерметизація. Ой, тут розгерметизація. О, з цієї сторони в мене. Ну тут я взагалі ось рукою, я навіть не знав, це я ось зараз руку тут ставлю, тут взагалі дуже дме теплим повітрям. Я не знаю, де там та дірка взялася, але дме капець просто. От, ну і тут теж тепловтрати з тройника. Ну тройник то таке, воно мене не дуже цікаво, він просто сам по собі нагрівся. Він, звісно, теж охолоджується тут, але ж з нього не дме, хоч тут він герметичний. А отут ось, отут я не знаю, де воно тут в верхній частині десь дме, я не бачу його тут, бо тут уже стіна. Стіна, але там дірка десь, виходить, є. І воно просто капець, тут можна руки гріти, хоча зараз холодно. Я ось ставлю руку і тут. Коротше, розгерметизувався мій колектор, не знаю, що з ним робити, як його загерметизовувати, чи його розбирати. І там теж, воно тут рукою, зараз спробую. А й тут теж щось таке дме. Здається, воно під верхом там десь відклеївся цей пінопласт. Ну, а це я ж кажу, сам пінопласт поотклеювався. Ай, така ця дурня відбулася, бачите. От. Це тепловтрати в трубах, то мене не дуже цікавить. А отам оце тепловтрати. Коротше, величезні вже тепловтрати. Не робіть так, як я. Оці матеріали не використовуйте. Я не знаю, як їх герметизувати. Ось, бачите, навіть через вікно ось видно, які тепловтрати. Тут у мене віконце таке. Ось, з цієї сторони, там десь вже дірка величезна.
Або ставить сосущий вентилятор, і він буде підсмоктувати оце холодне повітря ззовні, і тепловтрат ніяких не буде, плюс вентиляція ще додавить до цього. Я не знаю, чи цей зможе в 50 градусах працювати повітря, чи він перегріється і вимкнеться. Пишіть, що ви думаєте, який тут термостойкий треба вентилятор, мабуть, якщо на висасування ставить. Це такі тепловтрати. Коротше, колектор розгерметизувався за цих декілька років дуже серйозно. Дуже серйозно. Я не знаю, як я тепер тут загерметизувати, бо це все високо вилазить. Коротше, такі справи показав так, як є. Використовуйте якісь другі матеріали герметичні, які не розсихаються, не зужуються. Що цей пінопласт, він поотклеївся, просто тупо від піни отклеївся, і воно кругом тме, бачите, теплим повітрям з колектора, через усі дірки. Все, всім до побу... ще підемо зараз на двір, подивимося, що там знаружі, може, таке саме. Так, ось я вийшов знаружі, знімаю зараз. Що воно видно? Воно нічого не видно. Воно на сонці все нагріте, вся хата нагріта, що воно тут може бути видно? Все. Де не на сонці, там воно темне, бачите? Холодне. А де сонце попадає на хату, воно все зливається червоне. Я нічого не бачу тут. Є якісь участки по рамках дуже гарячі, бачите? Перегріті. Я там не бачу зараз нічого. У мене сонце сліпить, може ви там щось побачите. Тут я тепловтрати не побачу. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.